До новин позитивних. Нова техніка для рятувальників. Уперше за останні 8 років Миколаївське управління Держслужби з надзвичайних ситуацій отримало спецавто та рятувальний катер. Вручала нову техніку віце-прем'єр-міністр України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Урочисте вручення техніки відбувалося на Нижній набережній. Рятувальники отримали спеціальний автомобіль на шасі КРАЗ-6322 зі снігоприбиральним обладнанням, 50 ізолюючих апаратів на стиснутому повітрі та рятувальний катер. Я тішуся, що нарешті ми відновлюємося як країна і ми маємо можливість закладати, хай поки що ще не повністю, такі кошти, які повністю відповідали би нашим потребам і нашому запиту по всій країні, але ми можемо закладати кошти в державний бюджет, які дозволяють нам придбати, зокрема, катери «Ріка Море», які можуть допомагати вам. Інший такий же катер отримали цього дня і одеські рятувальники. Обидва судна вітчизняного виробництва виготовлені на миколаївському підприємстві «Чорноморська яхтина верф». За словами губернатора області, таким чином Миколаївщина вкотре доводить, що суднобудування в регіоні не вмерло, лише змінило орієнтири. Таку техніку можна виробляти на нашому 61-му заводі. Судна, які сьогодні ми передаємо, які отримує Миколаївська область, Одеська область, їх теж ми виробляємо, і я цим пишаюся. Це, до речі, наш могутній потенціал нашої Миколаївщини. Рятувальники не стали довго чекати і випробували спецкатери одразу. До слова, це перше серйозне оновлення спецтехніки за останні 8 років. Тетяна Коренківська, Сергій Каланджов для «Об'єктиву».